Україна розірвала військові відносини з Росією. Кабінет міністрів припинив дію міжурядової угоди з Російською Федерацією про порядок взаємних поставок озброєння і військової техніки, комплектуючих виробів і запасних частин, організації ремонту та надання послуг військового призначення. Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду, передають українські новини. Нагадаємо, що дана угода була підписана 8 лютого 1995 року і набула чинності з дня підписання. Згідно з документом, взаємні поставки озброєння, військової техніки, військового майна, комплектуючих виробів і запасних частин, організація ремонту та надання послуг військового призначення здійснювалися за узгодженими переліками і укладеними договорами. Поставки озброєння і військової техніки, військового майна, комплектуючих виробів і запасних частин, ремонт і послуги військового призначення, виконання робіт із сервісного обслуговування і ремонту озброєння і військової техніки здійснювалися за договорами, в тому числі між управліннями Міністерств оборони, які замовлялися підприємствами промисловості і іншими уповноваженими організаціями відповідно до чинного законодавства сторін. Відзначимо, що 18 жовтня Кабмін припинив дію угоди з Російською Федерацією про збереження спеціалізації підприємств, що беруть участь у виробництві військової продукції, за матеріалами сайту news.gr.com.